на всі 100. 100% енергії ранку. Друзі, ми продовжимо нашу програму «На всі 100 ранок». Хочу нагадати, як завжди, що ми працюємо для вас наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512. Якщо телефонуєте з мобільного, телефонуйте, будемо раді вас чути в ефірі. Ну що ж, як ми і обіцяли, ми продовжимо нашу програму. І сьогодні, друзі, ми поговоримо про місця, де можна круто сфоткатись, здивувати ваших френдів у соціальних мережах, чи то Facebook, чи Instagram, чи TikTok, я не знаю, хто чим користується. В принципі, це не так важливо, але якщо ви навіть і не захочете викладати ці світлини, просто помилуватися нашими краєвидами у Миколаївській області. Для цього ми запросили людину, у якої вже набите око, так можна так сказати, на гарні речі. Це лайфстайл-фотограф Кирило Ахтимович. Кирило, доброго ранку. Доброго ранку. Розкажи, як в тебе настрій, як в тебе справи? Настрій чудовий, справи також чудові. Я вже встиг випити кави. Тому все норм, дякую. Розкажи трошки про себе, так, для наших слухачів, чим ти займаєшся, і про свою творчість. Я створюю творчу фотографію, індивідуальну та сімейну. Це фотографія творча, не побутова, не буденна, розрахована на тих людей, яких є смак до життя, є бажання отримувати естетику, естетичну насолоду, ну, взагалі, це розраховано на людей, у яких є смак. Все, ось так. А ось, як фотограф, скажи, будь ласка, у нас взагалі, от Миколаївська область, є у нас такі місця красиві, неймовірні, і де їх немає в інших областях України? Чи, можливо, навіть у світі? Прям такі місця, щоб не було в інших місцях, точках світу, не знаю. Я не знаю, на жаль, нашу область, наше місто настільки, що прямо аж так сказати, але у нас є цікаві місця, у нас є красиві естетичні місця, і є багато місць, про які ані я, ані багато людей взагалі не знають, тому... Є, їх потрібно шукати, знаходити. От, я пам'ятаю, навесні було дуже популярне, десь біля Мегії чи Первомайську, от я там не був, Рожеве озеро. Так. Не знаю, чи безпечне воно, чи ні, але я пам'ятаю, дуже багато людей викладало світлини з того місця. Угу. Ну, є Рожеве озеро, є Родонове озеро біля Первомайську. Ну, такі досить такі красиві місця, і ну, це точно не буденні, не шаблонні такі місця для зйомки. Хоча навіть попри те, що тоді всі поїхали масово на Родонове озеро фотографуватись, але тим не менш ось попит спав, і озеро стоїть собі. Тобто там поїхати, там можна створити класну історію, цікаву, як на мене. І на Рожевому також. До цього, так, ми з Кирилом списувалися, і я попросив його, щоб він склав такий невеличкий топ його улюблених, чи на його думку, місці, у яких варто, так, зробити світлину, і щоб вона вийшла круто. Отже, Кирило, з чого ми розпочнемо? Так, трохи маленький так, тоді починає свій спіч. Якщо казати про локацію, про знімальну локацію, про місце, де буде створюватись фотографія, то таке місце – це, як на мене, майже половина успіху майбутньої зйомки. Тому що кожне місце потрібно обов'язково підбирати індивідуально. Під задачі зйомки, під її сюжет, під героя цього процесу. І варто наголосити, що сучасні фотографії, сучасна композиція фотографічного кадру, вона складається із таких речей, як світло, колір, контрасти світла та кольору, геометрія навколишнього світу, із фактури навколишнього світу, із відчуття побаченого, від того, що він бачить у кадрі, від архітектури. Тобто сучасні фотографії у композицію вже вмикається повністю весь оточуючий світ. І тому локація, вибір локації стає вже вкрай важливою справою під час створення фотографічного продукту. Тому я ось, наприклад, розкажу про ті локації, які мені
найбільше подобаються Миколаєві, але одразу наголошу, вони подобаються мені з огляду на мою власну естетику і на моє власне відчуття краси. Ну так, в принципі, так, ми не наголошуємо, що є ось тільки ті місця і тільки туди і потрібно ходити фоткатись. Так, ну це так. Все ж таки справа смаку. Проте, тим не менш, дійсно цікаво дізнатися думки творчої людини. Але можу сказати, що це такі місця не досить популярні, не масові, можливо, деякі читачі, слухачі навіть про них не чули. А там класно. Так, отже, перше. Перше місце – це вулиця Леванівців. Це мікрорайон Ліський. Це місце, де... Я взагалі полюбляю місця, де зупиняється час. Де немає часових маркерів, таких часових часовказів. Тобто ти маєш на увазі про архітектуру, так? Тобто ось архітектур. Є спальні райони, і чітко можна сказати, ось він побудований приблизно у 60-х. Так, так, а є місця, дивлячись на які, на фотографії ти не можеш зрозуміти, якщо туди поставити людину, яку ти знімаєш. Важко взагалі сказати, яка це епоха, який це час. Це можна підказати, наприклад, там, зовнішнім виглядом людини, гардеробом або якийсь там гаджетом, деталлю, яка буде присутня в кадрі. І тому такі місця, де час зупиняється, я дуже, дуже полюбляю. Тому от топчик таких місць – це вулиця Леванівців. Це, там, окрім того, що там час зупиняється, там дуже багато з таких цікавих світло-тіньових патернів. Таких гри світла, з якими можна працювати, але просто потрібно їх ходити вишукувати. Так, а це, до речі, вміє не кожен. Але тим не менш, так, якщо ми говоримо, бо зараз у кожного є смартфон, і зараз у будь-якого смартфону так, хороша камера, можна буде так щось зробити. Звичайно, там цікаве. Ну, сучасні фотографії достатньо смартфону, все. Сучасна фотографія – це вже не просто фотографія, яку ми її звикли вважати. Це візуальний контент. Точніше, фотографія вже є елементом культури створення візуального контенту. І деякі вже фотографи навіть не називають себе фотографами, а називають себе створюючими візуального контенту. І це сучасно. Фотографії, ілюстрації, весь візуальний контент, він сьогодні впливає на людей через соцмережі. І все, що ми створюємо, є контентом. Так, ми звикли зараз, що ми гортаємо стрічку, так, ми споживаємо інформацію миттєво. І зараз найшвидший спосіб донести щось до людини – це зробити якийсь певний графік, колаж, світлину і тому подібне. Якесь растрове зображення, і ми більшості свої, ми всі контент-мейкери. Хтось просто робить так, це, хтось робить це, розуміючи, що він робить, і, наприклад, робить це комерційно. Хтось робить це, не розуміючи, або просто для себе, для душі. Тому ну, смартфона для багато фотографів вже давно сфотографують на телефони, все нормально. Тут знову таки, що ти створюєш, який це контент? А телефон. Я взагалі з самого в мене є думки вже поступово навіть може перейти на 11-й айфон. Так, спочатку всі сміялися з айфонографів, а тепер. Сміялись не з айфонографів, сміялись з того, що знімають айфонографи. Фотографії, створені на телефон, у світі виграють міжнародні премії. Так, і вже, до речі, не перший рік. Так. А насправді це заслуговує окремої теми, тим паче для іншої програми. Для цього у нас є, друзі, арт-простір. Кирило, давай пройдемося так, по твоєму топу, так, тому що у нас залишається так, насправді інтерпорту. Вулиця, точно. Значить, була вулиця Леванівців в Лісках. Далі це Аляуди. Аляуди – це взагалі там такий простір. Там реально величезний простір. Поля, ріка, рибальські містки. Там, ну, також, знову таки, простір поза часом, але він натуральний. Тому, хто любить зніматись, фільмуватись на природі, то Аляуди. Я там недавно працював, фільмував. Клас. Так, далі. Далі я полюбляю ще квартири без ремонту і з голими стінами. Тобто, коли є ефект зачиненого, але водночас чистого простору. Або квартири із стильним інтер'єром, в якому, зокрема, мешкають ті, кого я фільмую. Ага, тобто квартира у такому випадку, вона має якось особистість розкривати. Так, розкривати героя, або просто бути чистим простором, причому зачиненим. Ну, щоб нам не заважали. Так, далі. Четверте місце, ну, навіть не місце, просто номер 4, це мікрорайон Абісіння, знову таки Ліський. Це взагалі моє місце сили, місце, яке
раніше мене пригнічувало, а тепер місце, де я отримав натхнення. В тебе, здається, і була окрема серія, так? Велика серія, яку я знімав, там декілька місяців ходив. Так, це була серія, яку я знімав для себе, проробляв свій якраз гештальт. Тому місце класне, там знову-таки там багато фактурних місць, багато фактурних стін, об'єктів, є геометрія, є світлотіньові патерни. Там класно, там можна навіть весілля фотографувати. Але знов-таки це з огляду на мою естетику. Так, далі у нас дах торгівельно-розважального центру КІТ. Знову-таки, світлові патерни, там тіньова геометрія крута і там індастріал. Там величезний там дах. Там поруч завод. Ну, там можна ще водночас з тим, як фотографуюся, ще там роздивлятися місто. Але там величезний дах, і там реально класний індастріал. І він вражає, там класно працювати. Ось. Далі. Варварівські та Інгульські мости та простори під ними. І так, під ними теж. Під ними теж, також. Але якщо хтось захоче фотографувати під мостами, то будьте готові, що потрібно буде спочатку зробити невелике прибирання. Так, на жаль, так. Під мостами у нас не найчистіше місце у місті. Так, далі. Індастріал плюс зупинка часу та плюс такий ефект покинутості. Такий суму мінор. Це завод 61-го комунара та Чорноморський суднобудівний завод. Місця класні, але ну, не буду розповідати, як туди потрапляти. Можна потрапляти офіційно, писати листи, але, скоріше за все, вас не пустять. Можна потрапляти неофіційно, як це люди, в принципі, роблять. Не буду робити рекламу. Так, ми, до речі, суспільне проти так, такого, так, проти, тому що один проти. З об'єктів, він під дуже суворою охороною, і можна потрапити на статтю і залетіти за грати надовго-надовго. Я сам проти цього. Але номер 7 у моєму списку – це вони. Так, ну і стильне та дороге, цікаве ретро, така олдовість, ретро таке, десь на 100 років назад, це музей Верещагіна. Так, там і будівля красива, угу. Неймовірно красива. Ось, Кирило, а чому ось цікаво індастріал, от я помітив у твоєму топі дуже багато такого ось заводського, так, угу, щось угу. Таке машинне, це, на твою думку, відкриває трошки оцю миколаївську естетику? Не знаю, я просто на таких локаціях не працюю там заради миколаївської естетики. Я працюю заради своєї естетики, і я тому індастріал мені подобається, тому що, ну, по-перше, це ну, просто моя естетика, а по-друге, це, мабуть, ще з дитинства, там, з музики, з музичних вподобань. Ну, тому що одразу, я коли працюю на такій локації, наприклад, мені, я одразу там вмикаю там гурт, наприклад, Крафтворк. Тобто і пазл складається. Тобто просто мені подобаються такі місця, просто мені подобаються такі настрої, такі стани. Ну що ж, Кирило, дякуємо угу. за візит, дякуємо за те, що дякую відібрав тобі. Для наших слухачів і особисто для мене, так, тому що я для себе насправді дуже багато чого відкрив, тому угу. що у повсякденному житті ти не помічаєш цих всіх ноток. Скажу найголовніше, що хотів би сказати, ми у буденному житті забуваємо, ходячи, гуляючи вулицями, піднімати голову наверх. Так, насправді по це потрібно пам'ятати. Кирило Ахтимович сьогодні був з нами, лайфстайл-фотограф. Нагору. Для вас, друзі, працював. 100% енергії ранку.